ви. У мене виникає запитання таке. Це, ну, інколи у мене, це, напевно, якийсь партійний контроль, тому що у шляху ідеї партії. Це, напевно, така батьківська опіка, тому що ви старші по віку і за досвідом. Ну і третій варіант, це, можливо, вже якийсь передвісник початку міжкланових таких розбірок, тому що всьому місту відомо, що у Папієва є своя кандидатура на... Так, Васильєва. Можна якось прокоментувати цю ситуацію? Ні. Того часу сказав Леонід Макарович Кравчук, здеків минулих не буває. Знаю, все так я тоді другий поясню. Це як Так. Коли я приймаю участь в тому чи іншому заході, а мене не цікавить, Ну, фактично, які там приписують мені причини участі в цих заходах, бо я це роблю за покликанням і абсолютно свідомо. Мені подобається приймати участь в тих заходах, де велелюдно. Мені подобається дивитись на радісні, усміхнені обличчя людей. Для того, щоб приймати правильні управлінські рішення, треба постійно спілкуватися з людьми. На мій погляд, позитивом є те, що в минулому році жодної протестної акції не те, що не було заборонено, а навіть влада не ініціювала якесь там обмеження або що. І ефект, ви бачили, насправді був логічний. На перший захід там прийшли 200 людей, на другий захід 60 людей, з них 40 міліціонерів. На третій захід там 10 людей. Це першою, коли дається можливості усім політичним силам приймати участь в будь-яких заходах і акціях. Ми так і будемо діяти і надалі. Хочуть проводити акції, будь ласка. Хочуть протести, будь ласка. Пікетування, будь ласка. Норми Конституції України і європейські норми. Взагалі-то політичних оцих всіх підходів, вони у нас в області залишаться на завтра.